Вперше в історії кременчуцька дзюдоїстка виступатиме на Олімпійських іграх. Зірка українського спорту Єлизавета Каланіна пройшла відбір і змагатиметься у складі української збірної. Ми тільки вчора прилетіли з чемпіонату світу, це був заключительний етап відбору, тому підготовка от тільки впереді. Ну, будемо готуватися як і до всім соревнованням. То зараз їдемо на збір в Словакію з понеділка, потім буде збір в Кончо-Заспі, олімпійська база в Києві, і оттуда ми вже вилітаємо на Олімпіаду. Відбір був важким і насиченим емоціями, зазначила вихованка спортивного клубу «Легіон». Відбір був важкий для мене, було багато і побід, і поражень, і травм. Тяжело все це проходилось. Осталась тільки фінішна пряма, це підготовка і вже непосередньо виступ на Олімпійських іграх. Хочу сказати, що приложу максимум усилий і в першому, і во втором, щоб показати достойний результат. Збірна України з дзюдо складається майже повністю із київських спортсменів. Тому для Кременчука високі спортивні досягнення Єлизавети – це привід для гордості. Є результат, яким може гордитися і почетний президент клубу Володимир Митрофанович, і тренер, і всі кременчужане. Ліза, ми впевнені в твоїй перемозі, ти сильна, ти побідиш. Ну, ті київляни, які їдуть з тобою, це, да, дійсно, наша національна збірна. Ну, хотілося б, щоб ти в ній була лідером і ти була лучшою. Як майстер спорту України міжнародного класу з дзюдо, Єлизавета успішно виступала на світових кваліфікаційних турнірах, чемпіонатах Європи та світу. Суть питання не в том, что завоевать медаль, а то, что вы участник Олимпиады. Тяжелое время, очень тяжелое время, поэтому пожелаем ей то, чтобы она там удачно участвовала. До Олімпійських ігор кременчужанка йшла більше 2 років. Разом з Єлизаветою радіє і її тренер Василій Волошин. Ми непосредственно приложили к этому свою, скажем, ум, знання, упорство, и имеем эту лицензию. Так же само, как мы имеем результаты, которых никогда не было, скажем, в этом областном дзюдо, которые есть сейчас. Єлизавета Каланіна вийде на татамі у Токіо 30 липня. Ірина Серьогова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.